Театр, куліси, сцени і життя, глядач і ролі, образи, лаштунки. Яке ж мене сценічне сприйняття, бо глядачі – це долі подарунки. Життя і сцена, сцена і життя, а об'єднало це усе в театрі. Нема у цьому зовсім каяття, на сцені миті завжди того варті. Актор на сцені – не актор в житті, але життя – це теж велика сцена. І кожна роль у глядача в суді увагою із зали полонена. Щоразу інший образ, нова роль. Мов, у житті цей образ проживаю. На сцені граю ролі інших доль, і глядача щоразу я чекаю. Без глядачів театрові не будь, тому душею я із глядачами. Бо так важливо кожного відчуть і поглядом, і щирими словами. Глядач, вистава, оплески, партер, таке все рідне, серцю таке миле. Театр – мій дім, казав і кажу тепер, душевні струни казку цю створили. Дарую глядачам свою любов, для них щораз виходжу я на сцену. Себе в театрі я в житті знайшов і полюбив неначе наречену.